Відео, від якого холоне кров. Це перші хвилини після влучання Іскандеру у автотранспортне підприємство. На місці удару спалахнула потужна пожежа. Полум'я було видно за кілька кілометрів від центру удару. Кілька годин рятувальникам не вдавалося приборкати вогонь. Вже на ранок місце влучання перетворилося на суцільне згарище. Директор автопідприємства розповідає, в момент удару на території знаходилося близько 70 працівників. Внаслідок прямого влучання одна людина загинула, ще п'ятеро поранені. Є загиблі, є зниклі безвісті, є постраждалі. Ну, зараз тривають слідчі дії. І такі питання, ну, треба задавати не мені, а слідчому, бо я не можу казати, ну, такі цифри, тому що у слідчих може бути друга інформація. На час завдання удару, ну, це надвечері, заїхали усі автобуси з міських маршрутів. Це, ну, на той час, ну, я так, десь там 50 водіїв, які заїхали, які здавали зміну, здавали виручку. Це були дівчата-касири, це були механіки КП, це була нічна зміна слюсарів, це був шиномонтажник. Ну, десь 70-80 людей було на території підприємства. За попередніми підрахунками, вщент вигоріло півсотні автобусів, ще більше сотні пошкоджені, повилітали вікна, пошкоджені кузови. Збитки ще підраховують. 50-60 там за мною там погорілих і там, і там, і там, і там. Ну, беріть там 30 тисяч євро і умножайте це. Стоять понівечені автобуси, одно там лобове скло 30 тисяч гривень. Бокові теж. Ну, я не можу зараз підрахувати. Їх врахувати ці збитки треба бути, мабуть, там, я не знаю, тиждень. Це автотранспортне підприємство виконувало як міські, так і міжміські перевезення. Сьогодні запрацювали не всі маршрути. Ми всю ніч намагалися знайти резервні автобуси по іншим автопідприємствам. Станом на сьогоднішній ранок у нас не працює тільки один маршрут і будемо сподіватися, що завтра вже він відновить свою роботу. Але 150 автобусів – це надвелика втрата для міста. Вибуховою хвилою зачепило і житлові будинки, розташовані неподалік. У місцевій гімназії не вціліло жодне вікно. Побачила оці порожні зіниці наших вікон, сльози накотилися на очі просто. Постраждали майже всі кабінети. Особливо постраждав фасад, який виходить на цю сторону. Жоден кабінет не залишився непошкодженим. А це руїни, які залишила по собі друга ракета «Іскандер». До слова, російська армія вже вдруге поцілила у це місце. Тут жодних військових об'єктів. Серед місця Дніпра. Навколо лише житлові будинки. Дуже громко. Дуже місце. Пословиця не працює. В одну і ту ж воронку снаряд два рази не попадає. Оказується, попадає. Так, як вибило в той раз, все повилітало одинаково. Всі люди опять тільки поставили вікна. Всю ніч вбирали стекла. Пошкоджені декілька багатоповерхівок, вибито сотні вікон, вкотре понівечені і двоповерхові будинки. Тут підприємці винаймали приміщення для бізнесу. Працівники кажуть, після першого ракетного удару довели все до ладу і цього разу доведуть. Окна зашивались, все зашивалось, видите, опять все. Все опять розломано. Будемо опять все виравнювати, все зашивати. Волна була, мабуть, така ж, тому що, видите, просто пополам. Розломано пополам, сожалению. Вот, видно, что. Это еще тогда оно еще было более целое, а сейчас вот такое. Поэтому будем наводить порядок. Російська армія вже другий день поспіль завдає по Дніпру ракетні удари. На місцях прильотів досі працюють і рятувальники, і комунальні служби, а також слідчі. З Дніпра Олена Моделюк, Роман Вашинов, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.